Сонячні вихідні обіцяють нам синоптики. Годі вже сидіти вдома, погода прекрасна, настрій хороший. Не вистачає хіба що одного – ідеї, як активно і яскраво відпочити. Не перемикайте канал, бо з цим ми зараз вам допоможемо. І погляньте, хто до нас прийшов у гості. Це досвідчений велотурист і мій давній хороший друг Сергій Моргун. Куди найліпше вирушити у велоподорож на велосипеді і що взяти з собою? Про все це просто зараз з нього і розпитаємо. Привіт. Доброго ранку. Вітаю. Що ж, насамперед, досить цікаве питання, як далеко взагалі можна заїхати на велосипеді з власного досвіду? Я знаю, що там таких історій купа. Так, яку відстань найбільшу долав? Особисто я найбільшу за один відрізок, ну якщо це похід там, то це 1500 кілометрів. І це в межах країни. А якщо говорити просто за великим бажанням, то, наприклад, мене товариш мене підбивав, але потім дружина попросила таки не робити цього в Карелію, там вгору, вище України, туди аж до моря, на 2,5, здається, тисячі. Тому можна і так далеко. Але насправді не треба вибирати якісь там неймовірні маршрути. Головне, ті, які тобі або подобаються, або ти відчуваєш, що ти хочеш це осилити. У нас є фотографії. Зараз попросимо тебе прокоментувати твої улюблені подорожі, наскільки я розумію. Якщо зараз дадуть, нам є фотографії у нас? Ну, головне, насправді, вирішити, скільки в тебе є днів, часу. Це, насправді, перший мій велопохід. От ця Україна, це мого дідуся, їй більше 30 років. І це от той випадок, коли бажання є, і ти просто тільки на бажанні їдеш. Тобто це незмінний велотранспорт один в тебе? На даний момент вже змінний. Я його залишив уже батьку. Це, власне, подорож до Шацьких озер, і вона пролягала через Чорнобиль, в тому числі дозволили нам проїхати, одна з ілюстрацій. І до Шацьких озер їхали так по кордону. Це одна із таких задумів об'їхати. Оцю історію я знаю. Так, це бабусі, яких ми зустріли в поході. Їм двом 64 роки. Тут третьої немає, вона, мабуть, в мене за спиною. 72 роки. І вони вже проїхали на той момент, коли ми їх зустріли, 500 кілометрів. Для мене це був шок. Це непередбачувані ситуації. Так, насправді, ці фото можна коментувати довго, тому що Полісся – це болотиста рівна місцевість. І до Шацьких озер в нас вийшло десь 650 кілометрів, і це десь 5 днів затратило. Чому важливо було по кордону їхати? Бо можна було побачити глухі далекі села, ось, власне, їх видно, і Рівненщина, такі дороги, як стріла, можна кілометрів 7-10 їхати, жодного повороту, жодного підйому. Для велосипеда ідеально, здається. Абсолютно. І до того ж, це озера біля Шацька, але це одне, називається, здається, домашнє, село Кримське, що мене здивувало в Волинській області, але воно в 30 кілометрах від звичного Шацька, тут туристів абсолютно немає, але дуже гарне озеро, одного вечора нам дозволили навіть поплавати на якійсь лодці, там рибачок був. Сам світязь. І що хотів би сказати, що головне визначити, скільки в тебе є коштів, і це може бути. От в цю подорож я поїхав, здається, з 30 гривнями. Серйозно? Це 3 роки тому, так. Але було велике бажання. Скільки тривала подорож? 5 днів до Шацька. Слухайте, 30 гривень за 5 днів. Ну так, це при великому бажанні. Якщо далі будуть фотографії, наприклад, іншого велосипеда, з яким я зараз їжджу, то це, ясно, дорожче. А що обов'язково має бути в рюкзаку у велосипедиста, коли він вирушає тривалу подорож? Зараз я лише скажу, що це вже подорож, як ми казали, від моря до моря. Це Ужгород. З Ужгорода ми їхали до Одеси, теж по кордону. Зараз буде відрізок горами. Я теж про нього скажу. Тут попід кордон з Угорщиною, наприклад, двомовність зустрічається на знаках, дві колії. Ну і взагалі дуже цікаві люди, тому що складно їх зрозуміти, інколи ти їм щось пояснюєш, і вони ні українською, ні навіть якщо ти російською намагаєшся, їм важко зрозуміти. Якщо це велопохід, то головне визначити, як ти будеш, де ти будеш жити. Якщо ти будеш їхати якийсь відрізок і ночувати там в готельчику, мотельчику, на щастя, зараз, попри те, що кажуть, Україна не розвинена, для туризму не приспособлена, то є маленькі готельчики, скрізь можна стати. Це може коштувати, так, від 50 до 150 гривень. Ми їхали, в наметі ночували, мені так звичніше, я з 7 класу, це вже, я от вранці рахував, це 15 років вже подорожую. Про ось цей похід. Це вже на моєму новому велосипеді, це один з найвищих наших хребтів в українських Карпатах. Українські Альпи їх називають, це Мармаройський хребет, він десь на рівні із тим, де є Говерла Чорногірським. Тому тут близько 2000 кілометрів. А ось наметик маленький. Так, оце можна побачити, як ми ночували. Це от де ніч застає, там ми, в принципі, і стаємо. Це по кордону з Румунією. Але це так прекрасно в такій атмосфері прокинутись. Супер! Це заради тільки цього можна вирушати. А який одяг потрібно брати для велопоїздки? Особисто.
особисто я б радив для велопоїздки захист на руки. От я їхав часто в рубашці, або якісь довгі такі. Бо зазвичай ти вдягаєш футболочку, там шортики, їдеш такий красивий, щасливий. Я там от фотографії не показав, а потім на вечір в тебе ну такий загар велосипедиста, або ще кажуть тракториста, бо тут все згорівше, а тут ти білий абсолютно як сметана. Тому бажано щось, щоб закривало. Або користуватися кремом, це ну така проста порада, але дуже дієва. Ну, все ж таки, що має бути в рюкзаку? Це, не знаю, може, ліхтарики, там елементарний набір їжі, який має. Я б рятувався від дощу, це перше, документи, щоб засвідчити можна було свою особу. Ну, це теж важливо, на жаль, от в 2014 році, коли почалися бойові дії, ми їхали, якраз, до речі, цей похід до Одеси, і біля кордону з Придністров'ям нас зупиняли кілька раз, ну, там, через ліс переїжджаєш, зупиняють, так, хто такі, звідки, так, як це ви їдете з Ужгорода, це що це таке, тут і не в Вінниччині, а ви... Тому це найперше, але має бути завжди провізія харчів, тому що ти можеш виїхати десь за місто, не буде магазинів. З цим проблем зазвичай немає, але ну, тільки в населених пунктах. Тому має бути хоча б там, ну, не знаю, в нас завжди є шматок сала, масло. До речі, це речі, які не псуються зовсім, якщо правильно їх взяти. І щоб було, що від дощу сховатися. Оце... Що це за слоник? Бо я вже дивлюсь на нього 10 хвилин. Якщо оператор його покаже, це буде цікаво. На одному із фото, там, здається, ми не бачили, був такий персонаж Петро. Це такий маленька іграшка на пальці. І він з нами подорожував, поки ми його не загубили, на жаль, намагались знайти. Є просто символи. Ну, це додає настрою, і в поході ти ніби з ним так, ну, не знаю, не спілкуєшся, а просто він з тобою все це бачить. От саме цей ходить зі мною не в велопоходи, а в піші. І в гори там, можливо. І, ну, а в нього ім'я є? Ні, на жаль, він просто слоник. Але да, в нього імені немає. Розумієте, просто велосипед нічому я показав, ну, бо це те, що мені найближче таке. Але зараз для туризму і для відпочинку, ну, просто безліч варіацій. Можна поїхати там Черкаська область, якісь каньйони, можна поїхати Житомирська область, там Кам'яне село, Полісся, самі ліси красиві, ще кудись. Можна ті ж Карпати, озер дуже багато. Тобто спектр величезний, і дуже часто ми вибираємо з дружиною або знайомими якісь такі вихідного дня відпочинку. Тобто десь в районі там 20-30 кілометрів поряд, де ти живеш, і ніяких проблем немає. Це може бути як велосипед, так і можна на авто, і проблем з цим зовсім немає. Це бюджетно, ось 30 гривень, 50. Нехай буде 50. Так, так. 50. Дякуємо тобі, дякуємо за ці надзвичайні поради. Дуже рада була тебе бачити. Ідеї яскравого бюджетного відпочинку і секрети веломандрівок нам щойно розкривав досвідчений велотурист Сергій Маргун.